Ну что, песня, которая стала народной, и якую будете спевать вы, потому что мы уже ее не спевали. Гітара Луцевич Ян Мінцев. За кахуном, кахун, до речі, дивне білоруське слово. Цікаво, що б воно могло значити білоруською. Кахун – то, чим кахають. На кахуні
Олеся, легендарный музыкант Олеся Демидович. Еще раз сегодня с нами были Олеся Шахун, Ярош Малишевский. І вокал, гітара, Павло! Это все. Дякую.